Свято наближається, це означає, що варто складати святкове меню. Цьогоріч воно може зазнати кардинальних змін, адже через різке зростання цін на всі продукти українці планують економити і не готувати багато страв. Також зі своїх столів більшість українців планує прибрати і все радянське – на кшталт олів'є, мімози та оселедця під шубою. Тож як замінити радянські страви і скільки українцям доведеться витратити на новорічний стіл? Дивіться далі у нашому сюжеті. Для киянки Юлії Горбик Новий рік завжди був сімейним святом, тож і готуватись до нього вона починала заздалегідь. Жінка каже, що в них вдома на святковому столі завжди було безліч різноманітних страв. Мені здається, що ми починали готуватись навіть за місяць. Подарунки, щось там плани складали, меню, хто що готує, щось купляли. Ну це дуже задовго. Взагалі було олів'є обов'язково. Гренки со шпротами, ну і зазвичай там або запечена курка, чи запечена качка. Святкове меню зазнає зміни через непросту енергетичну ситуацію в країні. Пані Юлія Горбик каже, що не знає, як цього року їй вдасться приготувати щось смачне без світла, тож поки меню ще не складала. Зараз вже сьогодні 20 якесь там число, а ми взагалі навіть і не думали, що купляти, не купляти. Світла нема, холодильник, ну, зрозуміло, що там буде, тому ми поки що витримуємо паузу, а вже ближче до свят вже будемо якось щось думати. За підрахунками Інституту аграрної економіки, цьогоріч новорічний стіл для української родини з 4 осіб обійдеться близько 2,5 тисяч гривень. Це на 44% більше, ніж торік. За словами академіка Національної академії аграрних наук Юрія Лупенко, така інфляція зумовлена наслідками воєнних дій. Цьогорічне досить суттєве зростання вартості новорічного столу однозначно спричинене наслідком воєнних дій. Суттєвими грошовими та матеріальними втратами вітчизняної економіки українських сімей, скороченням виробництва, дефіциту та здорожчанням пального, перебоями та ускладненнями внутрішнього переміщення продукції, невизначеністю багатьох людей навіть у найближчих планах. Особливо це відчутно в зонах бойових дій, тимчасової окупації, величезного скупчення переселенців. Цьогоріч же бажання та й можливості святкувати Новий рік на широку ногу у більшості людей немає. Українці мріють про спокійний, а головне – тихий вечір без росіян. Радянське та російське прибиратимуть і зі столу. З року в рік одне і те саме, і не можна сказати, що це дуже цікаво і приємно. На минулі роки то ясно, що була шуба і олів'є, але в цьому році я відмовляюся від цієї совєщини, і це буде, не знаю, куття, і я думаю, що дуже багато вина буде. Нутриціологиня Наталя Дубовик ще кілька років тому помітила, що українці почали відмовлятися від пережитків радянського минулого у святковому меню. А цьогоріч впевнена, що на столах 70% українців будуть європейські або суто українські страви. Тому це суто буде таке родинне свято з додаванням українських саме страв, українських нарізок, салатів і так далі. Бо все ж таки, на мою думку, здається краще не тільки витісняти все російське з нашого побуту, з нашого користування, там речі, якусь косметику і так далі, а ще і страви російські, які у нас були на столі. Кухарі радять готувати їжу, що не потребує термічної обробки. Це можуть бути різні закуски із лаваша, овочів та риби, канапки з квашеною капустою та шинкою. Ну і, звісно, найрізноманітніші, а головне, корисні салати стануть гарним доповненням на вашому святковому столі. А стандартні торти кухарі пропонують замінити вафельним або ж чизкейком з вашою улюбленою начинкою. Вікторія Бєлік, Артур Захарченко, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».